Село Бена розташоване на кордоні з угорською державою. Виноробство тут залишається однією з традицій, яка передається з покоління в покоління. Брати Гергей і Ласло Параски є виноградарями вже в четвертому. В нашому родині наш прадід був найвеликий виноградар. Він мав десь 28-30 гектарів виноградники. Наш батько і дідо віддав життя для обновлення виноградарства. Ми з братом себе обновленим називаємо, тому що ми вже не плантацію. Нам не треба робити, не треба садити знову. Ми тільки якби розширяємось медленно. Нам винодільстві треба було дуже багато додати. І якби технологію, преси і так далі, і так далі. Тут вже ми робили. Обов'язки в цій родині визначили за вподобаннями. Гергей – виноградар, його брат – винороб. Кожен здобув відповідну освіту та має свою сферу відповідальності. Десь 15-16 видів вина або сорту винограда, який є у нашому плантації, яку вино виготовлюємо. Окремо маємо колекцію, там десь 100-120 сорт приблизно є у колекції. Там і столових сортів, і винні сорти. На теперішній час більш білих маємо сортів, як червоних. Тут можу об'яснити, що Закарпаття тут основно білий регіон був. Тут троянда Закарпаття раніше, фетяска, ріслінг, тут майже всі знають, які тут у Закарпатті виготовлювалися, тут вирощували. В родини нараховується багато різних сортів винограду, але найкраще в цій місцевості прижився білий. Кліматичні умови для нього тут особливо сприятливі. Мускати основно, тому що вони ароматні, якщо виходить так виготовлювати, що ще чуть-чуть залишок сахарітності в цьому вині. Тоді і молодь, і жінки, і основно, і мужчини дуже люблять пити. У нас мускат отонел, то сухий. Маємо мускат пилюшки, угорська селекція. Тут дуже поздним збором урожаєм збираємо. Такий полусладкий, сладковатий вино виходить у нас. Маємо ще один виноград. Урожай цього року на Берегівщині видався хорошим. Уже розпочали збір деяких осінніх сортів. Інші ще повинні набрати сонячних променів. Не так дозріває виноград, як ми ждали. Нормально, гарно виглядає, не гниє. Тут все вже зроблено. Але якби сахар не хоче набирати, так сахарітністю, фруктозністю, яка є у винограді. Тепер то ждемо. Сьогодні йде збор урожаю, то що мускату і приправний черсих, і є такий сорт винограду у нас. Це дуже угорська селекція. Чим більше сонячних лучей, тим вкусніше виноград. У виноробстві є кілька технологій, розповідає спеціаліст. Оксидативна – це означає, що у дубовах бочках бродить і стоїть вино, тому що через доски дишить вино. А друга технологія – це редуктивна. Коли або в нержавійських цистернах, або у пластмасах стоїть вино без воздуха. І тому ми любимо білі робити з редуктивним технологіям, тому що аромат і свіжість там залишиться більше. Не менш сприятливими для виноградників є і землі Виноградівщини. Пан Федір займається виноробством кілька років, однак вже вивчив всі тонкощі цієї справи. Я вважаю себе одним із самих молодих у Закарпатті виноградарів і виноробів. П'ятий рік я вже займаюся іменно сажу винограду різного, різний є у мене виноград і столові сорта, і є технічні сорта, які я використовую для вина, для виноробства. Для виготовлення якісного продукту винороби мають спеціальні апарати для очистки, віджиму та зберігання вина. Особливу увагу приділяють температурному режиму. Всі вина мають стояти, проходити броження при одній температурі. Желательно, щоб вона не коливалася в великих тих, має бути хоча б від 20 там, до 23. То всі сорта, що червоні, що білі. Ну, а є спеціальна технологія, що білі сорта виносять на мороз. Вони дуже тоді хорошо освітлюються. Чоловік переконаний, що для того, щоб отримати позитивний результат, спочатку потрібно добре попрацювати і ніколи не економити на обладнанні. І преса, і машинка, які відділяють грибновідділювачі, і чани, і бочки, все. Я вважаю, що треба вкладувати. Якщо ти хочеш щось отримати, треба вкладувати гроші, не жаліти, і, як кажуть, що тобі вернеться з торицю. Виноградарство і виноробство на Закарпатті продовжує жити. Це традиції нашого краю, які і є нашою родзинкою.